В експозиції представили понад 90 робіт. Значить, хто ж здесь обраний? Звісно, роботи Бориса Івановича Панова. І, причому ви бачите, що це ручна печать, це зараз дуже рідка. Отже, що тут зібрано? Це, звісно, роботи Бориса Івановича Панова. До того ж, ви бачите, що це ручний друк. Це зараз дуже рідкісна справа, котрою майже ніхто в місті не займається. Це 20-25 робіт десь Панова. Не рахували, просто дивилися, як воно тут буде дуже добре виглядати. Частину робіт ми організували міський конкурс. Він так само називається «Людина і час», аби продовжити не творчість Бориса Панова, а показати, що така фотографія, вона існує і зараз, і аби молоде покоління продовжувало. І конкурс показав, що така дійсно непостановча жанрова фотографія, вона існує. І взагалі-то прекрасні роботи є серед учасників конкурсу. Прекрасні фотографії є серед учасників конкурсу. Інші роботи представили друзі та колеги фотохудожника. 5 вересня стартував міський конкурс, на який надійшло близько 300 робіт 30 авторів зі всієї України. 5 листопада журі підбило підсумки, відібравши 37 робіт 17 авторів. Серед них переможниця у двох номінаціях – жанр та міський пейзаж – Анна Шац. Розповідає про свою улюблену світлину. Вона пройшла в конкурс, проте вона не перемогла. Її немає серед переможців, але я її дуже люблю. Ні, роботи переможців я також люблю, вони мені також дуже подобаються. Інакше я їх не націлала би. Але ця якась така ніжна, люблю її. Я нею хворію. Вона називається «Червоне світло біля Бродської синагоги». Ну, тому що червоне світло, тому що зняла її, коли горіло червоне світло. У нас є такий поворот з вулиці Пушкінської на вулицю Жуковського. І там стоїть історична будівля. Вадим Федоров – миколаївський фотохудожник. Переможець у номінації «Жанровий портрет». Розповідає, як зробив світлину, що посіла перше місце. Ця фотографія була зроблена мною на фотопленері в Гайвороні, де збирались, ну, без зайвої сором'язливості, кращі фотографи України. Там я познайомився з дуже чудовою людиною. Хорошою людиною і талановитим, безумовно, українським фотографом. Це Едуард Стронатка, голова фотоспілки України. Ну, я його тоді вперше побачив і говорю йому, давай я тобі зроблю фотографію. На що він відповів, ну, звісно, у головного фотографа України фотографії не буває. Я, чесно кажучи, чорний гумор не зрозумів і сказав, ну, давай я зроблю так, як ніхто не робив. І він погодився. Він позував. А ось коли зараз настав час представляти свої найкращі роботи, ось я надіслав цей портрет. Виставка триватиме до 2 грудня у виставковій залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.